Вітаю вас, шановні друзі. Вівторок, 11 жовтня, черговий випуск авторської програми Олексія Кучеренка про політику без політики. Я дуже стисла, хочу довести певну інформацію, яку я вважаю, що вона потрібна сьогодні, бо, чесно вам зізнаюсь, настрою особливо немає. Сьогодні я поїздив по Києву в день, подивився, саме був в усіх цих містах, які вчора там були піддані ракетній атаці. Це і ТЕЦ, наші, це і бульвар Шевченка, перехрестя біля Червоного корпусу, парк Шевченка, дитячий майданчик, це і 111 Тауер, дуже він постраждав, це і інші об'єкти. Ну, хочу сказати одне, життя, безумовно, людей – це безцінне, і втратили, на жаль, чергові українці, які загинули, на жаль, вибачте, не останні. І ми це ніколи нікому не пробачимо. Але життя рухається далі, і треба, безумовно, нам якось спокійно, максимально, наскільки це можливо, робити все, щоб допомагати і нашим Збройним силам, і керівництву, і самим собі встояти, перемогти, і ми неминуче переможемо. Я в цій ситуації хочу про ситуацію в енергетиці два слова сказати. Бо ви розумієте, що основна зброя Путіна – це те, про що ми неодноразово розмовляли з вами і в наших ефірах, і в інших, і я багато про це казав, і інші фахівці. Ми всі розуміли давно, що Путін буде бити по об'єктах інфраструктури. Єдине, що мене здивувало, чесно вам знаю, що я вважав, що це буде пізніше, коли вже буде розгар опалювального сезону, коли будуть морози, коли, виникаючи наслідки, могли б бути набагато важчими. Це відбулося вчора, ну і сьогодні, і слава нашим ПВО, бо дійсно, я розумію, це не найсучасніші у нас системи установки протиповітряної, протиракетної оборони, але подивіться, як достатньо ефективно спрацювали, хоча інфраструктура енергетично постраждала і доволі постраждала. І думаю, що це далеко не останній удар, бо саме зброю зими, морозу, енергетичної кризи, психологічної дестабілізації українців буде використовувати цей демон, сатана в обличчі людини, якого ми всі проклинаємо, якого ми всі вважаємо злочинцем номер один в світі, а він таким і є. І саме тому от хочу сказати, що застережити від певних фраз. Читаю сьогодні. Шановний міський голова київський Віталій Кличко заявляє, сьогодні точно не буде обмежень, відключень в Києві. Ну, я при всій повазі до Віталія, я би радив усім експертам, усім фахівцям, далеким від цієї сфери, краще не заходити в ту сферу, в якій ти не розбираєшся. Бо до чого я веду? Все рівно ці обмеження будуть. І от тільки що вийшла інформація від Укренерго, а це найголовніша системна компанія енергетична, яка абсолютно все розуміє сьогодні в єдиній енергосистемі, і вона, по суті, її балансує. Оце головне джерело інформації, розумієте? Ні жодні експерти, жодні мери, жодні поважні там спортсмени і все. Оце Укренерго. І я в цій ситуації хочу перше сказати, якщо дійсно звертається Укренерго з проханням, з попередженням про обмеження, і по Києву в тому числі, і проханням обмежити споживання, вірніше, я би навіть сказав так, перенести певні режими споживання на інший час, щоб система не була перевантажена в пікові ці години, це в першу чергу з 18 до 22, безумовно, це із 9 до 11, оце два піка, є ще й денний, але він цього року не такий важкий. І в ці години, якщо дійсно є можливість, максимально треба займатися самообмеженням, бо коли не вистачає генерації, ви розумієте, що і вчора, і сьогодні поцілили в об'єкти генерації, це, на жаль, і Ладижинська станція Вінницької області, це Бурштин у Львовській області, це Придніпровська станція в Дніпрі, це в Харкові, це і наше ТЕЦ київське, це і Трипільська станція, яка тут недалеко під Києвом. То зрозуміло, що коли генерації не вистачає, якщо буде споживання і навантаження більше,
то або його примусово обмежувати, або система взагалі війде в аварійний режим, і тоді наслідки будуть непередбачені. Ми це все проходили в 98-му роках, і в 14-му, нагадаю, були такі моменти. Тому до цього треба спокійно відноситися. Але головне, що я б дуже просив би зрозуміти, на жаль, це не останнє обмеження, на жаль, воно буде і далі. На жаль, взимку можуть бути і інші критичні ситуації. І я вважаю, що в цій ситуації краще набагато, єдине, вірно, говорити і розмовляти з людьми, відверто і чесно попереджаючи їх, ніж займатися тим, чим, на жаль, сьогодні займаються певні експерти. Я не хочу нікого ображати. Я розумію, що є там люди, от такі в ящик цей дивляться, і вони оцю потік такий сприймають і все. Але скажіть мені, будь ласка, от як відноситися до експерта, який ще 2 місяці тому заявляв, ніколи Путін не зможе одночасно 48 ракетами вдарити по Україні. Я не буду його прізвище називати. Ви і самі розумієте, про кого мова йде. Такий медичний, валідольний такий. При всьому тому, що людина розумна, адекватна, ну навіщо робити такі прогнози? Навіщо розповідати байки, що не буде обмеження, коли воно буде? Навіщо розповідати, що все буде чудово, да буде важко, розумієте? Яскравий приклад мене здивував. Є такий достатньо потужний міністр, двічі міністр енергетики, теж не буду прізвище називати, але він дійсно фахівець, він професіонал. І він в себе на сторінці виклав декілька днів тому, от приблизно те, про що я ще зараз скажу, попередження, що українці, на превеликий жаль, буде ситуація і без світла, може бути і без тепла, і з водою можуть бути перебої, і з каналізацією, розумієте? І до цього треба максимально, безумовно, і владі готуватися, є в мене сумніви в цьому плані, але тут і людям треба, ну, якось психологічно до цього готуватися. Хоча, і от мені навіть цікаво, я вам задаю це питання, а ви, якщо подивитесь мою передачу сьогодні, напишіть мені там на сторінці в Фейсбуці, от як ви вважаєте, валідольна експертна думка вам корисніше, чи все ж таки фахова, нормальна, чесна розмова? Мені дуже важливо це знати, повірте, напишіть, не лінуйтеся. Так ось, повертаючись до цього міністра, прізвище не називаю, дуже авторитетна людина, це один з небагатьох, ну, яких я вважаю фахівцями, стовпами систем. І дивлюся в одного блогера, так званого економіста, от такий вічний економіст, з чотками такий, знаєте, є старший економіст такий, який, я розумію, що він сьогодні за якісь там 3 копійки обслуговує там владу і розповідає байки. І воно критикує цю потужну людину за те, що він попереджає українців, розумієте, і він незадоволення викликає. Я не хочу роздрая в цій ситуації. Переможемо, будемо розбиратися з тим, що наробили з енергетикою оці хлопці та дівчата веселі, які повибивали всі потужні кадри, які задурили голову цими своїми ліберальними реформами, ринковими, наглядовими радами, які, по суті, дуже багато сприяли всьому цьому. Ви думаєте, вони це безкоштовно роблять? Точно гарантую, що ні. Якщо білоруська електроенергія до 24 лютого поступала і на Україну, в енергосистему України, вибачте, і вони заробляли на перепродажі цієї білоруської електроенергії, на перепродажі і спекуляціях внутрі України, то це наносила величезну шкоду українській енергетиці, бо ці кошти, величезні кошти, мова йде про мільярди гривень, не потрапляли шахтарям, не потрапляли на наші теплові і атомні станції, не потрапляли на інші енергетичні компанії. І оці хлопці продовжують, на жаль, керувати комітетами, керувати компаніями. І їх, розумієте, і нічого не відбувається. І в тому числі їх бездіяльність, їх величезні оці провокації, вони призведуть сьогодні до того, що наслідки, на жаль, будуть більшими, ніж вони могли бути для нас з вами. Бо не накопичили вугілля, я вам про це неодноразово казав, бо йде там така маніпуляція. Людям в популізм грають і не можуть пояснити, що вугілля з повітря не береться. За вугілля, вибачте, треба платити. Не накопичили газу. Зрозуміло чому, бо там супер-гіпер-менеджер, який балаканина займається і розповідає там про всякі космічні кораблі, замість того, щоб видобувати газ, і замість того, щоб виконувати програми і завдання. І ще безліч я можу вам фактів привести. Але не хочу.
як і обіцяв, бо не хочу я сьогодні роздрає, переможемо і будемо розбиратися з кожним. Оце я вам обіцяю, бо все це ми факти знаємо, задокументовано, все це, всі ці потужні, не те, що звинувачення, ми будемо доводити і вимагати відповідальність. А сьогодні, завершуючи свій ефір, ще раз просто прошу вас, спокійно, обмежте споживання, подивіться, де там воно, може, не потрібно зараз, може, щось можна відкласти. От саме в ці години. Оце найкраще, що можна сьогодні зробити для нашої перемоги, для нашої стабільності, для України і для самого себе. Дякую за увагу. Олексій Кучеренко. До побачення.